Як Україна відповість на російський брязкіт зброї вздовж південного кордону під виглядом навчання «Кавказ-2020»? 12 тисяч армійців та 700 одиниць озброєння і військової техніки. Так відбуватимуться перші масштабні військові навчання, об'єднані зусилля. Долучаться і армійські підрозділи країн-членів НАТО. Армійці випробовуватимуть нову натівську систему управління військами. Усі деталі розповість Євгенія Китаєва. 22 вересня на всіх військових полігонах України та в акваторіях Чорного і Азовського морів розпочнеться масштабний стратегічний вишкіл за участі військовослужбовців країн НАТО. Завершаться вони 25 вересня. Ці дати обрали як своєрідну відповідь на військові навчання «Кавказ-2020», активну фазу яких Росія запланувала на 21-26 вересня. Всього к участі в ученні планується привлечь около 80 тисяч чоловік. Такою кількістю військових Росія порушує міжнародну угоду держав-учасниць ОБСЄ. Є віденський документ 2011 року ОБСЄ, який Росія систематично порушує загалом, зокрема щодо проведення військових навчань, порушуючи кількість навчань. Зараз декларується 80 тисяч, при тому, що можна 12 тисяч. В якості підготовчого заходу до цих навчань в Збройних силах Російської Федерації проводяться серйозні заходи мобілізаційної підготовки. Росія запросила до участі й інші країни, зокрема Вірменію, Білорусь, Китай та Іран. На таке брязкання зброєю на своєму східному кордоні не могла не відреагувати Європа. І країни-члени НАТО доєдналися до масштабних навчань в Україні, об'єднані зусилля 2020. Будуть залучені військові підрозділи Збройних сил країн-членів НАТО, Сполучені Штати, Велика Британія для спільного виконання навчально-бойових завдань. Військові радники, спостерігачі від Сполучених Штатів, Великої Британії, Федеративної Республіки Німеччини, Литовської Республіки та Республіки Польщі. В активній фазі об'єднаних зусиль братимуть участь 12 тисяч армійців різних родів військ. Перевірятимуть нову систему управління, яка діє відповідно до стандартів НАТО. Випробують бойову готовність українських підрозділів та злагодженість з армійськими корпусами НАТО під час активної фази боїв. Майори, підполковники, полковники, які будуть працювати в штабах, вперше за натівською процедурою, не за радянською, за пострадянською, не за якоюсь змішаною, а саме натівською структурою, натівськими процедурами, які означають перехід якраз на взаємосумісність країнами НАТО. Експерти наголошують, стратегічні командно-штабні навчання такого масштабу відбуватимуться в Україні вперше. Насторожує і лякає російську сторону це те, що це рівень командно-штабних навчань. Тобто відпрацьовується система взаємодії і взаємосумісності підрозділів Збройних сил різних країн. Під час навчань об'єднані зусилля 2020 вперше бойові завдання виконуватимуть українські байрактари. Суперсучасні ударні безпілотники на озброєнні української армії з 2019-го. Вони побили світовий рекорд у своєму класі за тривалістю польоту. В Україні їх усього 6. Байрактари можуть завдавати удар раптово, не наражаючи на небезпеку особовий склад. Безпілотники надмобільні, тому навіть кілька дронів здатні контролювати усю лінію фронту. Вони можуть нести керовані протитанкові ракети та авіаційні бомби. Для байрактарів використовують боєприпаси з лазерним наведенням, тож вони вражають ціль із точністю до метра. Оператор знайшов ціль, наприклад, от він буде ціль. Він її захватив цим джойстиком, навів дальшому. Він може докоректувати наведення снаряду. Після активного застосування їх Туреччиною в Сирії саме таких птахів тепер боїться Росія. На об'єднаних зусиллях вперше вступить у бій і крилата протикорабельна ракета «Нептун», призначення для знищення бойових кораблів. Навчання проводяться на єдиному оперативно-стратегічному фоні, який наближений до імовірного характеру розвитку воєнно-політичної обстановки навколо України. Щонайменше 4 кораблі НАТО перебуватимуть у Чорному морі під час навчань.
Буде залучено понад 100 військових частин всіх родів військ та 700 одиниць військової техніки. Збільшення присутності на території України військових з різних країн-членів Альянсу – це теж є сигнал для російської сторони, що так чи інакше Україна не буде полишена один на один з Росією. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5-й канал.